4 модернізовані енергоблоки та сучасний електрофільтр побудований з нуля. Починаючи з 2017 року, ДТЕК інвестував в оновлення Придніпровської ТЕС майже півмільярда гривень. Чи влаштовує це громадськість і як електрофільтри вплинули на якість повітря у Дніпрі? Екопатруль вирушає на теплоелектростанцію. Потрапити сюди непросто. В сьогоднішній програмі ми спробуємо розказати усю історію, яким чином громадськість домоглася встановлення електрофільтрів, а також покажемо ці електрофільтри та розкажемо про їх роботу, наскільки вони дієві саме в зменшенні викидів в атмосферне повітря на території міста Дніпра. Кожного року мінус 4300 тонн пилу. Це основа домовленості меморандуму про співробітництво ТЕС з містом. Тетяна Лампіка телефонує екологу підприємства. Алло, Ірина Анатоліївна, доброго дня. Це Лампіка Тетяна, екопатруль. Є декілька запитань, які ми б хотіли б задати стосовно електрофільтрів. Ви можете до нас спуститися? Все, ми чекаємо тоді, да, дякую. Зараз станція працює на газовому вугіллі, яке видобувають на території Західного Донбасу, у Павлограді та Добропіллі. Модернізація енергоблоків дозволила перейти на це вугілля з антрациту, який до війни привозили із Донецька. Ми хочемо дізнатися, чи встановили фільтри, як вони виглядають і що змінилося на Придніпровській ТЕС. Йдемте, пройдемте к руководству станції, потім будемо далі розмовляти. Цьогоріч на станції новий директор. Переїхав до Дніпра із Курахового. Там керував модернізацією теплоелектростанції і зробив її показовою серед підприємств ДТЕК. Тепер Анатолій Боричевський працюватиме в напрямку установки електрофільтрів на всіх енергоблоках. Головна теза – видобування електрики з мінімальними викидами. Я так зрозумів, ми хочемо побачити електрофільтри, що блок знаходиться зараз в роботі, блок номер 10. Несет 50% от номинальной нагрузки, проводятся опусконаладочные работы, настраивается режим горения. Далее будем выходить на 75% нагрузки, тоже налаживать режим горения, избытки воздуха. Это занимается специализированная организация «Донор-ГРЕС». Ну, далее 100% от номинала. Це яку кількість часу займе, ну от якщо так періоди. До 31 августа ми проводимо от такі операції, а далі повноцінно здаємо його в експлуатацію. Голова екопатруля цікавиться, як контролюються викиди у повітря, чи встановлені на підприємстві пости моніторингу, за якими мешканці можуть спостерігати онлайн на міському сайті. Система моніторинга вже на даний момент встановлена, але сказати достовірно, що вони показують правильно на 10-му блоці, я можу вам тільки після проведення пусконаладочних операцій. Іменно так. А скажіть, от що будуть міряти прибори? Тобто ми можемо там список, може подивитися? NOx, SOx, запиленість уходящих. За законом України про охорону навколишнього середовища по всій країні має бути моніторинг довкілля через от такі пости. Їх можуть ставити у житломасивах та на територіях підприємств. Одними з перших промисловців на Дніпропетровщині пости загазованості повітря встановили криворізькі збагачувальні комбінати. Єдиної мережі моніторингу по Україні досі немає, хоча це було завданням для Міністерства природи. На даний час пости встановлюють самі підприємства або місцеві ради за рахунок власних бюджетів. Придніпровська ТЕС змонтувала перший датчик минулоріч. Він показує стан забруднення повітря з боку житломасива Придніпровськ. Цей прилад називається пост контролю атмосферного повітря на межах санітарно-захисної зони ДТЕК Придніпровська ТЕС. Контролюються такі показники, як моноксид вуглероду, діоксид сірки, діоксид азоту та пил. Дані про викиди з димових труб поступають на обласний сайт ecoinfo.pro. Кожен мешканець Дніпра може дізнаватися дані, які фіксує цей прилад. Коли почалася революція гідності, екологи в тому числі вийшли на Майдан і вони відстоювали права людини. І саме з таким гаслом, як «Чисте довкілля», після 2014 року була почата поновлена боротьба за чисте довкілля і діалог про фільтри. Саме в 2014 році була заснована громадська рада при департаменті екології та природних ресурсів Дніпропетровської області. І ми вже з паном Ангурцом почали плідно працювати з Придніпровською ТЕЦ.
Олексій Ангорець зараз працює в обласній раді, заступником директора Центру екологічного моніторингу. 5 років тому, як громадський діяч, працював при департаменті екології і проводив перемовини з керівництвом Придніпровської теплоелектростанції. На початку 2015 року було підписано меморандум між обласною державною адміністрацією, відповідно до якого підприємство мало витратити понад 40 мільйонів коштів на модернізацію. На жаль, це не зовсім успішний був досвід. Чому? Тому що, посилаючись на те, що були дуже важкі економічні умови в 2014-2015 році, компанія не мала власних достатніх ресурсів і практично ніякі із заходів не було виконані. Проте це стало майданчиком для того, щоб вести перемовини подальші з підприємством. І, як ми бачимо, на цей момент це дало вже результати спільної дії. Як я кажу, коли є спільні дії влади, так і громадськості до бізнесу, це дійсно значний крок до зменшення негативного впливу на довкілля та здоров'я громадян. Коли громадська організація «Екологія права людини» відстояла у парламенті закон України про оцінку впливу на довкілля, і президент був змушений підписати цей документ, в країні появилася змога громадськості впливати на наміри підприємства. І саме завдяки цьому закону, закону оцінки впливу на довкілля, а скорочено ОВД, громадські організації, громадські активісти, просто активні мешканці Дніпра подавали свої зауваження. Громадське формування «Екологічний патруль» в 2018 році на процедуру ОВД стосовно реконструкції енергоблоків подав 11 зауважень до кожного, і 10 з них були враховані. Анатолій Боричевський особисто проводить екскурсію для Тетяни Лампійки. Це електрофільтр, який встановили 7 років тому. За радянською системою викиди проходили через мокроочистку, а тепер пило сідає на електродах і вимивається під землю до системи шламоочистки. На один блок. И он сейчас работает на вот трубу, вот первую высокую, которая от нас. Тобто це він працює, да? Да. Ну, не маленька, а та, що далі, да? Да. Це вже новий цьогорічний проект. Електрофільтр на 10-му енергоблоці. Був змонтований в рекордно короткі сроки. Всі роботи зайняли від демонтажа до включення в сеть 10 місяців. Электрофильтр обеспечивает очистку газов, концентрацию на выходе 50 мг. На будівництво цього електрофільтра витратили 155 мільйонів гривень, розказує директор. Це конструкція завишки 9-поверховий будинок. Під напругою тут працюють 470 електродів, на яких і осідають забруднюючі речовини. Завдяки новому фільтру викиди пилу у повітря зменшились у 19 разів. Наступного року на Придніпровській ТЕС запланована модернізація 11-го енергоблоку. В обласному департаменті екології наголошують, увага до Придніпровської ТЕС не зникає. Тепер головне контролювати роботу нових фільтрів. Те, що сьогодні встановили обладнання, це вже є позитив. Це вже є такий впевнений крок вперед. Проте питання в експлуатації, питання в підтриманні у належному стані цього обладнання, і щоб воно дійсно працювало, а не просто стояло. На самій станції пояснюють, що сучасна сірко- та азотоочистка і дорога, і потребує багато енергії. Аби покращити екологію по всій країні, потрібна державна програма. Можливо, на модернізацію таких підприємств і на установку фільтрів варто направляти частину грошей від екоподатку. Впоследствии, ну, посмотрим, які будуть екологічні требування європейські. Да, ну, необхідна совместна з государством програма, щоб була можливість проводити цю модернізацію. Будь-яка компанія на сьогоднішній день сама не зможе це зробити. Нужен діалог з государством і щоб був понятний механізм возврата інвестицій. Людей насамперед бентежить тільки стан довкілля. Вони не хочуть знати, скільки це коштує, вони хочуть мати чисте довкілля, чисте повітря. І саме це вони можуть висловлювати на громадських слуханнях або надавати пропозиції, які будуть дієві.
Дуже вас прошу, любі мої, ходіть на громадські слухання. Треба долучатися до такої процедури, і тоді ви можете бачити такий ефект, як ми бачимо в Дніпрі. Зрубані дерева, ями під паркан. У мешканців вулиці Широкої біля озера Московського нові сусіди. Небажані, каже Юлія. Появился застройщик, и, в общем-то, он пришел к нам знакомиться. Я ваш сосед будущий. Мы сейчас вот здесь, на участке, вот этот лес, мы сейчас вырубаем и будем строить себе дома. Мы здесь вам построим дорогу, мы вам почистим пляж, как бы мы об этом не просили. Жителі занепокоєні, запевняють, ця територія – заказник лівобережний. Самі тут проводять суботники та відпочивають. Озеро Московське – улюблене місце мешканців одразу декількох житломасивів. Діти приходять навіть з сусідніх вулиць, купаються, а там далі у нас сусід. Взагалі такий гарний там пляж, що всі ходять туди купатися. Просто вже нігде буде дихати, треба виривати вже останнє насадження. Місце, да, дуже, а в Фрунзенському це необхідно. Щойно забудовники почали зрубати. Рубувати дерева мешканці викликали поліцію. Правоохоронці приїжджали сюди тричі. Проте зупинити підготовку до будівництва вдавалось максимум на декілька днів. Тож звернулися за допомогою до голови громадського формування «Екопатруль» Тетяни Лампіки. Написали заявлення в прокуратуру, заявлення спустилось в райвідділ, почали робити запроси, отримали частину, скажімо, відповідей, які... Ну, ни к чему не приводят, скажем, просто отписки. А есть часть ответов, говорящих о том, что это безосновательно. Я вам скажу, це дерева, це не порослі, це не, ну, це ліс. І зруйнувати ліс, ну, взагалі, це преступление. Мешканці ведуть Тетяну Лампіку до стовпів на березі озера. Ми бачимо стовпчик, який вимірює крайню точку участка, який буде забудовуватися. Від цього стовпчика ми зараз просто пройдемо до границі, до озера, і подивимося, яка відстань буде у людини від паркана, межі його домоволодіння до самого озера. Як бачимо, біля 25 метрів і вже починається вода. Ця зона повинна бути в вільному доступі для людей, які тут живуть. Це не єдина розмітка вздовж озера. На іншій ділянці – залізні стовпчики із гілками. Приїхали кілька чоловік на машині, почали тут забивати колья, нікого навіть абсолютно не спрашивая. А вони були з геодезичним пристроєм чи на глаз? На глаз. Ось це от їх оконцовка, каналу, скільки тут метрів? 20 метрів. 20 метрів. Пані Ольга розповідає, забудовників декілька. Коли викликали поліцію, з'явився один із них. Показував документи. На оцій толоці тут повинно бути в два ряди хат. І так само хати повинні знаходитися повністю по всій території каналу. До каналу всього-навсього буде три підходи. Тут буде дорога чуть в стороні, а далі там взагалі буде маленький-маленький проход між домами. На руках у людей документи, які свідчать, що ця територія – заказник. Це рішення сесії Дніпропетровської міської ради 2012 року. Заказник загальною площею 197 гектарів. Розташований біля житломасиву Фрунзенський, в Амур-Ніжньодніпровському районі міста Дніпропетровська. З обох боків Донецького шосе, біля Кайдацького мосту. Та складається із декількох земельних ділянок. До заказника прилягає відповідна акваторія річки Дніпро – водний канал. Головний лісничий Дніпровського лісгоспу Володимир Приходько розказує, що це рішення міськради мера Івана Куліченка – лише початок створення заказника. Далі цю територію мали передати на баланс лісництва, але цього зроблено не було. Межі ні Кіровського лісництва, ні заказника не встановлені на місцевості. Як взагалі ця процедура відбувається, щоб цей заказник було створено? Повинно було передбачитись винесення меж натурі, оформлення охоронного зобов'язання, якщо цього вимагає закон про природно-заповідний фонд. Такого зобов'язання немає. А щодо цього будівництва, то мешканці мають документ, підписаний вже мером Борисом Філатовим. Ми звернулися за роз'ясненнями до міської ради, але досі відповіді не отримали – заказник це або ні.
Між тим, начальник обласного відділу водних об'єктів Олексій Приймачук нам повідомив, що санітарно-захисна зона цього озера всього 25 метрів. Чомусь мерія вирішила цю ділянку роздати в приватну власність. Чому вона так зробила, ми будемо досліджувати, бо ми вже написали заяви до правоохоронних органів і будемо розбиратися. Отака зелена зона, вона майже унікальна для міста Дніпра. В промисловому місті такі зони потрібно не тільки охороняти, а треба створювати силами бюджету, силами міської ради ще такі особисті зелені зони для того, щоб в нашому промисловому місті ми могли дихати легше.